Учасники блокади на Донбасі, які більше місяця стояли на барикадах і не пропускали вантажі з окупованих територій, не покидають свої пости. При цьому залізничні гілки вже під контролем Нацгвардії і поліції. Товарообміну через лінії фронту на сьогодні немає. Про те, як блокада стала подвійною, мої колеги. Все почалося зі спроби зняти блокаду. Понад 40 блокадників розвозять по райвідділках поліції. Пізніше вони розповідають, спершу на редуті з'явилися співробітники СБУ. Перевірили всіх документи, у тому числі і на зброю. Потім зажадали, щоб стволи передали їм на зберігання. Учасники відмовилися і почався штурм. Після чого через 5 хвилин к нам підлетіли ось ці орли, ось точно такої формі, з точно такими шевронами поліція, в балаклавах, на двох зілах, з пальбою із автоматів, почали ізбивати людей. Були всі ізбиті, всі були одягнені в наручники. Я не бачу такого, що хтось когось там розганяв. Були затримані люди, з ними проведена була робота і їх відпустили. Ми не можемо допустити того, щоб по вулицях наших мирних міст і сіл люди гуляли зі зброєю. Людям потрібно теж роз'яснювати. Тим часом розблокованою залізничною гілкою починається рух поїздів. Во время блокади нічого не було, ніякого движення. Ага. А сьогодні? Я ж говорю, сьогодні ось третій поїзд. Але у штабі блокади заявляють, що спробують відновити редут у Кривому Торці. На блокпостах навіть дійшло до сутичок зі стріляниною. А минулої середи несподіваний поворот. Рішення з Києва змінює розстановку сил. РНБО і президент оголошують свою транспортну блокаду. Пропоную Раді національної безпеки і оборони України ухвалити рішення про тимчасову повну зупинку транспортного і, до речі, не лише залізничного сполучення з окупованою територією. Тепер залізничні вузли вже блокують Нацгвардія і поліція. На залізничних гілках рух через лінію фронту зупиняється. Потяги курсують лише до підконтрольних станцій. Електрички ходять, поїзда. А раніше от як часто не ходили от до всіх цих дій? Да, доволі часто. Минут 10 кожен поїзд. Зате хвилюватися стали люди, які живуть на окупованих територіях. Це пункт пропуску Майорськ, неподалік Горлівки. Через нього проїжджають жителі Луганської та Донецької областей. Усього за кілька кілометрів йдуть безперервні бої. А на самому КПП не проштовхнутися. Як тільки люди дізналися про загальнодержавну блокаду, кількість охочих перетнути лінію фронту різко зросла. Людей більше просто стало. Хтось їде за товарами і продуктами, хтось за грошима і документами. Якщо я в 3 ночі утра займу очередь, є шанс, що я пройду десь часа в 4-5 вечора. Є шанс. Многі не проходять, остаються. В плані провозу якихось продуктів, от щось змінилося чи ні? Поки так не відчуваємо. Ось стоїмо вже двоє суток з цього, зі сторони Горловки. І ніяких ділів. Виїхали 5, і ось не можемо забрати. Ага. Двоє суток маємося. Анастасія Старовойт, Руслан Сміщук, Даніель Косаковський, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер».